Директор підприємства «Обухів міськ вторресурси» Армен Полатян знає Олександра Левченка не один рік. І хоча їм доводилося спілкуватися більшою мірою з приводу якихось робочих моментів, він давно сформував свою думку про Олександра Миколайовича. Ми все-таки більше з ним по роботі знайомі. Ми знайомі з ним по ділам його. Поэтому по ділам я можу сказати следующее, що це производственник. Это человек, который очень многие годы управляет и успешно управляет заводом в городе Обухове. Это тот человек, который очень часто и успешно решал и продолжает решать проблемы коллектива работодателей города Обухова. Это очень многие директора обращаются к нему с просьбами, с какими-то вопросами. Это всегда слышится, это всегда каким-то образом помогается и поддерживается. Не приховував Армен Олегович і свого бажання щодо перемоги Олександра Левченка на позачергових виборах та закликав приймати активну участь у житті міста, адже змінити щось на краще за рахунок лише однієї людини, звісно, неможливо. Я можу характеризувати його як достойного, системного производственника, активного человека с активной жизненной позицией, как жители города Обухова. И поддерживаю его, конечно же, все дела и надеюсь, что он будет избран нашим мудрым и активным народом Обухова и воплотит все наши с вами мечты, но, естественно, конечно, с нашей помощью. Потому что если мы будем надеяться, что только он один возьмет косу и будет косить, или там возьмет топор и будет рубить, и нам будет и тепло, и хорошо, и сытно, то на это, конечно, надеяться не стоит. Наостанок зустрічі відбулося вручення подарунків як працівникам підприємства, так і представникам Обухівського районного відділу МНС, які брали активну участь у гасінні пожежі, що сталося 9 лютого. 9 февраля в районі 2 часов дня, так как нам приходит достаточно много вторичного сырья и приходит с разных уголков нашей необъятной Киевской области, в одной из партий оказалось вещество, которое при морозе, которые были в этом году достаточно аномальные, на тот день 18 градусов было днем на улице, а ночью было чуть больше. Так вот, днем жидкость, которая во взаимодействии с морозной такой погодой, с воздухом среагировала и началось самовозгорание, самовоспламенение. В першу чергу розглядали різні варіанти виникнення пожежі. Серед них були і причетність персоналу, і можливість загоряння через необережне паління чи якісь ремонтні роботи. Однак докази вказують на зовсім інший сценарій розвитку подій. Просматривав відеонаблюдення, зробивши лабораторний аналіз, вже сьогодні і вони є, лабораторія дала висновок, що все подтверждается, то, что я вот в начале разговора сказал, что это воспламенение химических речевин, что это, конечно, аномальная ситуация, которая, в принципе, могла случиться раз в 100 лет. Ну, у нас она случилась. Уявити масштаби лиха, яке могла заподіяти вогняна стихія, досить складно. Проте завдяки діям і самих працівників підприємства, і МНСників все завершилося благополучно. Спасибо огромное нашему коллективу, спасибо огромное отважному персоналу МЧС в Обуховском районе во главе с Гончаруком Василием Петровичем очень быстро отреагировали и очень здорово справились с этой стихией. Приємно, якщо на підприємстві працює настільки дружній та підготовлений колектив, який знає, як себе поводити навіть у екстремальній ситуації. Тож свої подарунки, а серед них була різна побутова техніка, найвідважніші учасники гасіння пожежі заслужено отримали за власний героїчний вчинок. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Барт».